Перше – це багатомільярдні втрати від крадіжок активів. Фонд просить втрутитись міністра юстиції України. Ви вже бачите матеріали перед собою, приблизно розумієте, про що йде мова. Про це сьогодні глибоко поговоримо на нашій прес-конференції. Друга важлива тема – це загроза втрати Златобанку. Про це теж будемо говорити, тому що для фонду це дуже болюче питання і треба розуміти, яким чином далі діяти і які наслідки можуть бути за такого рішення суду. Ну і третя тема, як завжди, ми звітуємо про наші продажі. У нас є виклики, є знакові продажі в цій сфері, і про це також поговоримо. Сьогодні серед наших спікерів директор-розпорядник фонду гарантування вкладів Костянтин Волошилін, заступник директора-розпорядника Віктор Новіков, заступник директора-розпорядника Світлана Рекрут і директор департаменту консолідованого продажу активів Тарас Єлейко. Костянтин Миколаївич, прошу розпочати. Добрий день всім. Чесно говоря, когда мы назначали дату проведения, даже не подумали о том, что у нас еще очередной праздник, в общем-то, это самое, так оно совпало. Ну, мы сейчас у нас модно праздновать все праздники, поэтому я вас поздравляю с этим праздником. Желаю всех хорошо отпраздновать. А касаясь наших дел, наших проблем, чем вызвано это письмо? Мы в рабочем порядке работали раньше, что-то получалось у нас с Министерством юстиции, что-то не получалось. Но просто в последнее время очень многие так называемые черные нотариусы, регистраторы сомнительные, проводят увеличенное количество сделок, которые, благодаря которым выходит наша недвижимость, мы теряем недвижимость, мы теряем землю. Вы помните уже скандальную историю по Родовитбанку, когда Болонскую землю переписали и вывели с нас, в общем-то, да, благодаря вмешательству министерства и министра, само все это дело развернули, быстро развернули, оперативно сработали. То есть мы видим, что Министерство юстиции может вот эти процессы влиять, может помогать нам, эффективно помогать может. Но я понимаю, что объем работы Министерства юстиции большой, в общем-то, но тем не менее количество тех активов, которые у нас потихонечку выводятся, в общем-то, они тоже увеличиваются. И вот в последнее время эта тенденция нарастает. Вам такой список передали, в общем, вы можете ознакомиться, посмотреть, в общем-то, буквально это не то, что один банк, два банка, это разные банки, разные активы, разные интересы, в общем-то. И просто потери для фонда, потери для банка, фонд один из основных кредиторов этих банков, достаточно ощутимые, достаточно внушительные, в общем-то. То есть мы таким образом оцениваем, что мы порядка миллиарда активов можем не досчитаться, в общем-то. Это основные, кто не получит эти деньги, это фонд и Национальный банк. Поэтому, конечно, мы обеспокоены такой ситуацией. Мы просим Министерство юстиции выделить людей специальных, есть комиссии, в общем-то, более внимательно осмотреть именно эту ситуацию. Еще раз говорю, что нас волнует не конкретный там, частный случай, нас конкретно волнует тенденция, которая идет, тенденция, которая набирает обороты. И, к огромному сожалению, я боюсь, что именно вот эти, во время предвыборной кампании сейчас количество людей, которые попытаются что-то использовать и проводить какие-то сомнительные операции, их может просто вырасти. Это надо поставить точку. Это очень важно для того, что, понимаете, мы говорим о инвестиционной привлекательности Украины. Какой инвестор пойдет сюда, в общем-то, если ему не будет гарантировано обеспечение его сохранности, его собственности? Я сегодня утром проснулся, думаю, ну с такими темпами можно проснуться, скажем, и завтра утром выходить из квартиры, квартира не твоя, извини, меня уже переписан на кого-то. Смех смехом, но ну, реально такие действия вполне могут сделать какие-то черные нотариусы, еще раз говорю, какие-то сомнительные регистраторы. Вот именно этим мы и вызвано наше обращение к министру, именно этим продиктована наша беспокойность в сегодняшнем дне. Еще раз говорю, вопрос не частный, вопрос касается, вот в данном случае касается фонда, но вообще это вопрос, если рассматривать глобально, это привлекательность инвестиций в Украину, это гарантия сохранения собственности инвесторов. И мы просим на это обратить внимание. Вот основной тезис, который, в общем-то, я хотел сказать, донести, сказать, факты изложены в письме, вам даны приложения на многих листах, поэтому вы можете проанализировать. Если какие-то будут интересные вопросы и кто-то будет писать какие-то действия по какому-то конкретному объекту, по конкретному активу, мы готовы это делать, давать расширенную информацию на ваши запросы. Вот того, что, какая история была вокруг того или иного объекта или
27. Дякую, Ксенія Миколаївна. Тоді всі питання, які будуть у вас до директора розпорядника фонду гарантування наприкінці, в останній сесії. А зараз тоді перейдемо до іншої нашої теми. Прошу, Віктор Володимирович. Дякую. Добрий день. Кстати, доповнення Никиту Миколаївича, хочу сказати, що 31 січня вийшов прес-реліз фонду, да, де описані такі випадки виведення активів з банків і за допомогою реєстраторів і нотаріусів. Там навіть є випадок курйозний, коли у нас вивели за фіктивною угодою земельну ділянку в Києві, а потім і того, хто у нас теж вивели за фіктивною угодою його вже фіктивну ділянку. Так що такі бувають курйози. Стосовно банка «Злати», є два питання, я так бачу журналістки в тому числі. Наслідки і наші подальші дії по банку «Злата». Ну, наслідки. В Верховному суді є 6 банків для розгляду, яких буде засідання Верховного суду. І це перше було рішення по банку «Злата», яке вже остаточне. Я вважаю, що воно не вплине на інші рішення по банкам, оскільки ключовим фактом визнання неправомірними рішень Національного банку і похідними від таких рішень фонду є наявність кворума правління Національного банку при винесенні рішення по «Златі банку». Тому питання не стояло по фактам неплатоспроможності банку. Були, не були критерії неплатоспроможності, а тільки питання було ключовим наявність кворуму. Тому ми вважаємо, що таке рішення не вплине на інші рішення по інших банках, оскільки там питання якраз наявності факторів, критеріїв неплатоспроможності банків буде розглянуто Верховним судом. Але стосовно банку «Злата» наслідки є. Питання перше – втрата контролю чи не втрата контролю фондом над таким банком. Ну, що ми вкладаємо взагалі поняття «втрата контролю»? Кожен може розуміти по-різному. На прикладах інших банків, наприклад, «Укрінбанк», втрата контролю почалася з дії, знову ж, тих же самих державних реєстраторів. В державному реєстрі юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців були замінені уповноважені особи на голів правління цих банків. От по Укрінбанку така ситуація якраз яскрава була. І по «Златі» такі дії відсутні. Ми контролюємо зараз цей банк тим, що наша уповноважена особа є дійсною, і в реєстрі державних осіб керівником банку «Злата» є уповноважена особа фонду. Більше того, в позові акціонера «Злата банку» була ще вимога поновити повноваження голови правління, крім визнання неправомірними рішення Нацбанку і фонду. То в цій частині позовичу було відмовлено. Тому і ще є позовна заява і розгляд в суді першої інстанції, який був припинений до розгляду Верховним судом. Є ще позов про відновлення контролю власників над банком «Злата». Я думаю, якщо той суд буде продовжений, то там буде вирішено питання відновлення чи не відновлення власниками контролю над банком «Злата». А для нас, в першу чергу, як для фонду, головне не стільки визнані неправомірними рішення Нацбанка чи ні, як правові наслідки для фонду в контексті контролю над «Златою». Закон України про систему гарантування вкладів фізичних осіб не передбачає такого виду виведення банку з ринку, як за рішенням суду поновлення власниками контролю над банком. Є тільки два шляхи, по яких ми приймаємо плани врегулювання. Це фактично або продаж банка в цілому, або ліквідація банку. Я не кажу про випадки там продажі активів, я кажу про контроль над банком.
Інших третіх варіантів не дано. І фактично суди, коли приймають такі рішення, вони створюють право, тобто вони фактично перекладають на себе функції законотворця і приймають рішення, по якому власники, інші особи, які там задіяні в цих процесах, думають, що банк перейде під контроль власників. Насправді в рішеннях суду немає такого по златі, в рішенні суду, якщо ми прочитаємо, там немає норм таких передати банк. Тому ми продовжуємо виконувати план врегулювання, який прийнятий рішенням дирекції, кстати, не був скасований судом, план врегулювання. Ми на цього рішення продовжуємо діяти і контролювати банк злата. Ясна річ, що такі рішення впливають на вартість майна. Якщо ми будемо продавати активи цього банку, то такі рішення не дають впевненості інвесторам, то, що я говорив Константин Миколаївич, щодо вартості продажу такого майна, і воно відбувається, такі події, вони відображаються на вартості цього майна, за яким буде проданий цей банк. Але які наші дії конкретно по збереженню активів цього банку? Ну, по-перше, ми сподіваємося, що рішення, яке буде виписано завтра, буде містити питання врегулювання якраз цього щодо контролю над банком, яким чином виконувати фонду гарантування вкладів таке рішення. І ми сподіваємося, що воно буде прописано. Якщо ні, то ми маємо право відповідно до законодавства написати заяву про роз'яснення виконання рішення суду. Воно дуже цікаве. Там рішення суду, якщо почитати, там передбачено Національному банку надати термін акціонерам банку поновити фінансове оздоровлення цього банку і здійснити заходи щодо його фінансового оздоровлення. Дуже цікава така норма в рішенні, резолюційна частина, яким чином вони поновлять, здійснюють фінансове оздоровлення банку, причому написано після здійснення заходів по ліквідації банку. Тому воно потребує роз'яснення таке рішення, яким чином виконує Національному банку, фонду гарантування вкладів і іншим особам. Так що на сьогодні ми здійснюємо контроль над банком і проводимо заходи щодо збереження майна банка «Злата». Я хочу сказати, що по цифрах ми вже виплатили по «Златі» 780 мільйонів гривень гарантованих вкладів, а четверта черга по цьому банку – 1 800 000 000 000, це теж вкладники, фізичні особи 200+, які не отримали після відшкодування 30 тисяч гривень. А всього черга кредиторів більше 4 мільярдів гривень по цьому банку, вимоги кредиторів цього банку. І вони занепокоєні такими рішеннями і тим, які щодо їхніх прав, як кредиторів, отримати кошти, які вони заявили цьому банку. Дякуємо, Віктор. Ну, всі питання вже в третій сесії. А зараз прошу про наші знакові продажі і про наші вилки розказати Світлану Реклик та Тараса Вілека. Прошу, Світлана. Добрий день. Я швидко і з оптимізмом. Тому ставим время больше для вопросов, ответов. У нас за январь месяц по состоянию на 14 февраля дня влюбленных заторговали мы уже 1,5 миллиарда гривен, что составляет практически 25% от годового плана продаж. Кроме того, январь он был щедр на события, которые ждали мы все годами. Это, собственно говоря, реализация республики, прав требований, под залогом которого был торговый центр «Недостроенная республика». И, наконец-то, нам удалось продать права требования ВОГа, сети заправочных станций, которые мы, за право продажи которых мы боролись, собственно говоря, практически 2 или 3 года. И неоднократно обращались через средства массовой информации к самим заемщикам,
просьбой отпустить этот актив и дать возможность кредиторам получить свои деньги по банку Форум, который завершает свою ликвидацию. Я думаю, что они наши прошения не услышали, а скорее наша работа в судах и честность судьев позволили нам все-таки достичь этого результата и продать. Значит, это означает, что банк Форум будет завершен вовремя, ликвидация будет завершена вовремя. И, собственно говоря, кредиторы четвертой очереди получат больше, чем сейчас. Это уже много, это уже важно. Значит, за прошлый год мы продали на 6,3 миллиарда гривен. Это на 30% больше, чем в 2017 году. И нас это радует, поскольку мы видим, что динамика позитивная, положительная. В текущем году мы запланировали 6 миллиардов получить от продажи управления активами и запланировали 40 банков закрыть вообще. По состоянию на сегодня мы закрыли 7 банков, то есть и выучили из реестра, в реестре лиц больше их нету. И это, собственно говоря, прошлый год был первым в истории Украины, когда банки, банковские учреждения пропали в реестре, потому что банки, которые были ликвидированы цунами банком, они еще есть. В этом году будет 40. Планируем, что после ликвидации 40 банков и, собственно, продолжения своей активной стратегии по реализации активов через пуловые пакетные продажи, 60% активов по балансовой стоимости мы зачистим. О чем это говорит? Это говорит о том, что наконец-то, в 2019 году, да, он будет уже экватором в количестве активов, которые есть на балансах наших банков. 4 года мы продавали, по балансовой стоимости продавали аж на 70 миллиардов гривен. Это были индивидуальные продажи с высоким уровнем конверсии. Следующий год это будет годом массовых продаж, но небольших конверсий, что в принципе является органическим развитием процесса утилизации остатков кризиса. Поэтому, собственно говоря, по продажам это, наверное, все, что я хотела вам сказать. Мы рады, что январь получился позитивным, старт хороший удался. Мы надеемся, что ближайшие месяцы будут не менее интенсивными, тем более, что у нас много пулов известных, хороших и вам, да, утверждены в продажу. Теперь мы надеемся на активность инвесторов, на активность вашу, поддержки нас по работе с активами и, собственно говоря, Угу. Дякую, Світлана. І прошу додати Тарас. Добрий день. В принципі, всю ситуацію з продажами основного якраз Світлана Валеріївна освітлила. Що би я хотів ще додати, що дійсно у нас цей рік буде роком, як вже і наголошено було, роком пакетних продаж. Пакетні продажі ми здійснюємо відповідно до найкращих світових практик. Для цього ми залучили 5 міжнародних консультантів з продажу активів, які працюють по всьому світу. З ними вже було проведено 3 пакетних продажі. В принципі, в рамках даних пакетних продажей ми бачимо, що консультанти спрацювали досить добре, тому що на першому аукціоні ж було в нас розглядало актив, наш перший пул розглядало більше 10 учасників, а саме 14 учасників, а участь в торгах приймало 6 учасників. Що є досить хорошим результатом для, в принципі, для ринку непрацюючих кредитів не тільки в Україні, а навіть по мірках Східної Європи. Також, в принципі, сталася на початку вже цього року досить знакова подія. В наш ринок непрацюючих кредитів зайшли перші великі іноземні гравці, а саме зайшла команда, купила портфель група APS Holding. Це один з найбільших сервісерів, а саме компанії, які працюють з проблемною заборгованістю в Східній Європі. Вони самі мають під управління більше 5 мільярдів доларів. І в Україні, в принципі, розглядають так само можливість розвитку даного ринку. А чому це для нас дуже важливо? Тому що переважно і в світі відбувалося так в Ірландії, відбувалося так в Іспанії, відбувалося так в Греції. Після заходження таких міжнародних компаній даний ринок починає ставати максимально цікавий для всіх інших гравців, таких великих банків, ну, умовно кажучи, як Deutsche Bank, яка є міжнародна фінансова IFC компанія,
Тобто, в принципі, ми надіємося, що цей ринок буде дійсно, цей рік буде дійсно роком досить активних продаж, як залученням внутрішнього інвестора, так само і залученням максимальної кількості іноземних інвесторів на даний ринок, що дозволить в свою чергу максимізувати конверсію від даних продаж. Дякуємо, Тарас. Ну, таким чином, за півгодини ми постаралися дуже так зробити вижимку з усього, що у нас накопичилось, і освітити всю ту діяльність, яку ми сьогодні поставили на порядок денний. А зараз переходимо до головної, до основної сесії, яку чекають журналісти завжди. Це питання.